nyní povsekčas i na věky věční. Amen. Ах, діти, панушу полочечки закриті, скуті. Ну, найперше, інше приміщення. Вони приїхали з місць, де стріляють, де постійні тривоги, де постійні сирени. Ну, всередину будинку вони дуже низько йшли, і потім вони десь бомбили, то, звісно, це було, знаєте, жутковато і страшно, дуже страшно. На вулиці все рівно ми виходили за хлібом, виходили там за ліками, але оцей, ну, без кінця і краю це бахи, бахи, бахи. Ти йдеш отак от пригибаєшся, десь машина, ти так за нею так от вже ховаєшся. Ну, знаєте, також в житті ми не відчували раніше, тому це дуже страшно. До війни ми тут багато часу проводили, під час війни, напевно, ще більше часу проводимо, тому що всі наші молитви тепер є зосереджені на мир Україні, за наших воїнів, за тих людей, які невинно загинули, десь були замордовані. Десь буваємо, граємо, читаємо молитви. І це допомагає. А ще, якщо в нас затягується, ми буваємо, граємо в ігри. Ну, у нас такі добрі ігри. Там ми можемо погадати, хто що. Можемо пограти в Уно. Для мене це тут після того, що ми там побачили і принесли, для мене це рай, розумієте? Для мене і мого сина це рай.